Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння». 20 липня 2016 року. Ми з вами знаходимося на ділянці компанії «Ріксван» в Теплицях і презентую до вашої уваги новий гібрид «Васанта», який був номерний. Це полуіндетермінатний томат. Ми бачимо, як гарно він зав'язує плоди. Томат дуже цікавий. Це новинка. І прошу звернути на неї увагу для тих, хто займається вирощуванням полудетів. Це ранній томат. Рослина дуже міцна, потужна. Мені він подобається. Я вам рекомендую. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.